Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Шевченко надихає. Сюжети з Кобзаря стають темами робіт майстрів у різних жанрах та техніках. Хмельницькому нагородили переможців та призерів обласного етапу 13-го за ліком всеукраїнського конкурсу учнівської творчості. Цього року у роботах учасників більше чорних кольорів. От і ваші трошки сумні в цьому конкурсі. І, можливо, в цьому якраз і є причиною ті складні і напружені буремні події, які відбуваються на сході нашої України. Протягом року діти, що навчаються в художніх школах краю, малювали картини, ліпили скульптури, витинали витинанки за мотивами творів Кобзаря. З-поміж 200 робіт журі обрали 10. Серед них картина Дар'ї Глущак із Волочиська. Її малювала 3 місяці. Всі ці матеріали я підшукувала у творах Шевченка. Прочитала так всі його твори і подумала, чому б мені б не намалювати всі ці краї, які він описував, і щасливу родину за столом. Майстер витинанки, викладач Шепетівської дитячої художньої школи Надія Елеон радіє з того, що учні свідомо брали участь в конкурсі. Перед тим читали вірші Шевченка. Коли ми починаємо працювати над Шевченкіанією цією, діти починають читати Кобзар від початку до кінця. І вони осмислюють самого Шевченка, осмислюють твори, які ілюструють, розумієте? Оце, мені здається, ще теж дуже добре, що не просто вони їх малюють, а вони їх осмислюють. Роботи, що поїдуть до Києва, представлені в напрямках образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва. Я думаю, що обов'язково наші вихованці привезуть перемоги, як і в минулих роках. Кожного року роботи стають все кращими і кращими. Географія наших переможців розширюється. Раніше це були Хмельницькі, Кам'янець-Подільські, а зараз у нас і Ярмолинці, і Старокостянтинів, і Шепетівка. Це дуже добре, що якраз школи приймають участь, навіть сільські школи. Роботи, які визнають найкращими у столиці, покажуть під час Шевченківських днів у Каневі.